Вітаю, я Олена Скалецька, українська телеведуча і режисерка з Харкова. Із-за війни я вирішила їхати до Канади. І перше питання, яке я вирішувала, це знайти хост-родину. І в цьому мені допомогли волонтери з організації We Help Ukraine to GTA. Ніна Блінова і Ірина Ерестова, засновники цієї організації. І зараз Ірина Ерестова розкаже, як саме вони знаходять хост-фемілі в Канаді і що це за процедура. Здравствуйте, мы организация, некоммерческая организация We Help Ukraine to GTA, мы так называемся. Мы работаем с начала войны, помогаем украинским семьям оставаться здесь, в Канаде. У нас уже на счету 230 посельных семей к хостам. Украинские семьи нас находят через наши инстаграмы чаще всего. А хосты, те, кто хочет принять украинскую семью у себя, они заполняют форму на нашем сайте, ну и делятся между собой, такое сарафанное радио, передают друг другу контакты нашей организации. Основные шаги для украинцев при решении путешествия в Канаду. Сначала вы принимаете решение точной даты путешествия. То есть у вас уже есть на руках билеты или вы уже прям вот решили, что да, вот в эти даты мы летим. Дальше вы заполняете анкету на нашем сайте. Анкета простая, чисто анкетные данные для того, чтобы мы могли начать работу. Сколько у вас человек, какие у вас там предпочтения, есть ли домашние животные и так далее. Мы начинаем поиск принимающей семьи в Канаде, организуем Zoom-встречу для принимающей семьи и украинцев. Вы общаетесь, вы понимаете, насколько произошел какой-то вайб между вами, и вы можете жить на одной территории. И после этого мы заключаем соглашение между семьями. Это соглашение прежде всего важно для украинцев, потому что оно поможет вам в оформлении дальнейших документов в стране. Я призываю украинские семьи, которые летят сюда, в Канаду, изначально понимать свой статус и ту помощь, которую вам будет оказана. Прежде всего, Канада ожидает и дает вам статус работника, рабочую визу, поэтому придется шевелить ластами, так сказать. Хост-семья принимает на 3 месяца, в основном 3-4 месяца. И я призываю не пользоваться гостеприимством канадской семьи для того, чтобы мы могли помочь большему количеству людей. Я сейчас объясню, чем это связано. Часто люди немножко потребительски относятся, якобы Канада большая, для всех принимающих семей хватит места, но по территории, если смотреть, Канада действительно большая страна, но по населению она меньше Украины. Здесь живет всего 36 миллионов человек. И сколько из них готовы принять к семью людей? Сколько из них вообще знает про украинский кризис? Сколько из них финансово может поддерживать увеличивающиеся расходы на коммуналку и так далее, так как принимающим семьям Канада не платит ничего. Это чистой воды благотворительный проект. Поэтому, когда семья приезжает, украинская, живет 3 месяца, выезжает в свое жилье, то есть условия договора выполнены, то складываются хорошие отношения с принимающей семьей. И он призывает своих друзей тоже принимать другие семьи. У нас это вот в практике. Если этого не происходит, если у нас портятся отношения, вы живете немножко, даже иногда не немножко больше, чем договаривались, семье накладно вас содержать, и поэтому они уже следующую семью не возьмут и друзьям своим не посоветуют. Поэтому, ребята, призываю взаимовыгодно сотрудничать и наслаждаться всеми бенефитами очень доброжелательной и принимающей Канады.
ссылки на наши инстаграмы и на наш сайт вы найдете в описании к этому видео. До речі, це не реклама волонтерській організації. Це просто моя подяка цим людям за те, що вони допомагають нам, безкоштовно шукають хост родини. Я нічого не платила. І за це їм велика дяка від мене і від імені інших українських родин. Якщо вам потрібні інші волонтерські організації, які шукають хост родини в інших регіонах Канади, пишіть обов'язково, я поділюся цією інформацією. Так, волонтери дуже допомагають з пошуком хост родини, але є ще багато питань, які нам потрібно вирішувати. Коли я приїхала до Торонто, я знайшла організацію АКСА, і там працюють україномовні менеджери, які допомагають з багатьма питаннями. Заповнити документи, отримати матеріальну допомогу, знайти школу, дитячий садок, фудбанк, тобто багато іншого. І менеджер цієї організації Ліана Різіков зараз розкаже, як саме вони можуть допомогти. Мене звати Ліана. Я працюю в організації, яка називається Agincourt Community Services. Це є благодійна організація, яка допомагає багатьом людям, включно канадцям, також новоприбулим з різних країн. Я особисто працюю в Newcomers Center АКСА. І я працюю в напрямку допомоги українцям, новоприбулим, які почали прибувати до Канади з початку війни. Тобто це нова велика хвиля, яка прибула до нас в Канаду. Треба почати з того, що я є колишній іммігрант. Колишній, тому що це багато років тому було. 30 років тому я прибула до Канади. І тож я хочу поділитися своїм досвідом становлення в Канаді. Тому я прийшла до цієї посади для того, щоб об'єднати всіх українців, для того, щоб допомогти розповісти, які ресурси в Канаді є для новоприбулих з України. Яке питання ви вирішуєте з українцями? Я намагаюсь вирішити всі питання, але звичайно, що попереду це їжа, це одяг, який потрібен всім, це меблі, де знайти житло, на які курси англійської мови і як взагалі зареєструватися, як зареєструвати дітей до школи, як отримати субсидію для школи та дитсадочку. Менеджери АКСи також безкоштовно допомагають нам з багатьма питаннями. Вони проводять різні тренінги, вебінари, вони допомагають з пошуком оренди житла, з пошуком роботи, курси англійської мови. Якщо ви хочете більш детальніше про це дізнатись, то заходьте на сайт організації АКСа, він в опису. А ми в наступних випусках більш детальніше поговоримо про всі ці різні програми для українців. Отже, підписуйтесь на канал Ukrainians and Canadians. Давайте ділитися інформацією, бо канал саме про це, про обмін інформацією. Головне питання, яке я намагаюся вирішити, це об'єднання людей вкупу. Дати їм можливість спілкуватися, знайомитися, говорити на рідній мові. Для цієї мети я організовую вебінари, ми проводимо програми в АКСі, ми проводимо екскурсії. Є в нас англійські курси, тобто курси англійської мови. В нас також багато різних подій відбувається. Якщо ви хочете брати участь в цих івентах, в цих тренінгах, вебінарах, тоді заходьте на сайт організації АКСа, він в опису цього відео. Також ви знайдете там і контакти Ліани, менеджера, який працює з українцями, безкоштовно працює, допомагає нам, за що ми їй дуже-дуже вдячні. В наступному випуску я вам розкажу про мою хост-родину, як я її знайшла, що це за люди, які в мене були умови. Отже, зустрінемось на каналі Ukrainians and Canadians, бо це канал про обмін інформацією. До зустрічі!